Самігулай із кожен родом із Казахстану. Народився у 1926 році у простій сім'ї у невеличкому селі. Серед чотирьох дітей він був найстаршим. Коли у 42-му році батька забрали на фронт, довелося кинути школу та піти працювати на елеватор, аби хоч якось допомогти родині. У подальшому з'ясувалося, що батько пропав безвісті. Через рік, коли юнакові ще не виповнилося 17 років, призвали на фронт і його. Попав Самігула до навчального батальйону Південно-Уральського округу. З 1944-го супроводжував військові вантажі на лінії фронту. Довелося солдату побувати і під обстрілами авіації і танків. Був свідком багатьох смертей. А ось день перемоги зустрів у тилу на Уралі. Забивають командир рота, все построїв, він поздравив, що кончилась війна. Ну, вискочили взяли залі автомати, давай стріляти. Після війни його полк розформували, але додому боєць відразу не повернувся. У серпні 45-го він у складі 22-ї стрілецької червонознаменної дивізії далекосхідного округу попав на війну з Японією. Чоловік згадує, добиралася туди майже два місяці. Він і досі пам'ятає, весь цей шлях і без помилок може вказати його на старенькій мапі. А ось докладніше про бої з японцями ветеран говорити не став. Єдине, що зазначив, за цей час бачив стільки жаху і крові, що й досі не може про це згадувати. Адже воювати довелося і справжніми самураями. Японці це там смертники, вони живими мені не, не здаються. Не знав, чорт знає. Ну, той лежав, він подошов рукою, ногу його дернув і взрив. Його вбили там. До рідного Казахстану повернувся у 47-му, а потім звичайні трудові будні, робота навчання. У 55-му його направляють до Ясинуватої. Одружився, з родиною переїхав до Красноармійська. Важковимовне ім'я по батькові самі Гули Абільмажиновича поступово змінилося Сергієм Олександровичем. Саме так його звали і друзі, і родина, в якій народилося двоє синів. У 2007-му старший трагічно загинув на шахті. Жінка не стало рік тому. Зараз ветерану допомагають та часто відвідують син невістки внуки та правнуки. Життя нібито налагодилось, та не дають спокою події останніх днів. Морально страшніше, ніж та війна. Те, що ми тоді знали, що цей враг фашист, зрозуміло. А зараз дивиш, та це ж брат, зрозуміло. Намного тяжелее, да? Тяжелее. Я б не пошел бы, понятно. Сьогодні у Сергія Скужина одна мета дожити до 70-річчя великої перемоги. Він мріє ще раз пройти у парадному марші вулицями рідного Красноармійська, пліч опліч із побратимами, які ще залишилися у живих.